Український вантажний літак Ан-124-100 «Руслан» з написом на фюзеляжі «Будь мужнім», як Херсон, перевіз до Іраку військових інженерів з Нідерландів, повідомили на вебсайті нідерландських військ. Перша частина інженерної групи прибула на авіабазу Аль-Асад на заході Іраку на початку цього тижня. Команда працює над спеціальним великим наметом, який буде служити для захисту нідерландських транспортних гелікоптерів «Шинук» від негоди в цьому регіоні. Зазначається, що гелікоптери «Шинук» прибудуть до Іраку у травні в рамках місії НАТО. Обладнання та перша частина військових інженерів були доставлені транспортним літаком Ан-124-100 «Руслан» виробництва «Антонов». Нідерландські військові підкреслили, що літак перевозив деталі, які за розмірами не вмістилися б у звичайний вантажний літак, включаючи ті, що мали довжину 12 метрів. Друга група військових і додаткові деталі прибули в Ірак у суботу, 9 березня, також на борту українського Ан-124-100 «Руслан». Інженерна команда планує завершити монтаж намету протягом 3 тижнів. Вони вже розпочали встановлення опорних плит. Після завершення монтажу намету планується будівництво інших споруд, облаштування робочих місць та житло для 120 військовослужбовців. 3 гелікоптери «Шинук» будуть використовуватися для забезпечення підрозділів НАТО в Іраку, включаючи переміщення радників, підрозділів і техніки. Варто зауважити, що з вантажем максимальною масою 120 тонн дальність польоту літака Ан-124-100 «Руслан» становить 5600 кілометрів, а з вантажем 80 тонн – 11 тисяч кілометрів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.